Віктор Галасюк, народний депутат, голова комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Гість сьогодні. Я вас вітаю. Доброго дня. Віктор Валерійович, меморандум про співробітництво Федерації роботодавців та Радикальної партії був підписаний днями. Були підняті найбільш критичні аспекти вітчизняного індустріально-промислового сектору. Що це за аспекти і чи є від них загроза для України, для економіки? Дійсно, такий меморандум підписаний. Це цілком природно, тому що українські роботодавці, промисловці визнають, що Олег Ляшко є головним захисником їх інтересів в українському парламенті і команда Радикальної партії. Сьогодні низка системних загроз для виробництва. Це відтік кадрів, це дорогі кредити, це малі замовлення від держави, які, на жаль, видають іноземним виробникам. І всі ці проблеми ми домовились спільно вирішувати. Більш того, бачення, план Ляшка і маніфест роботодавців, вони співпадають фактично майже на 100%. Тому що в нас єдині цілі. В нас цілі підняття української економіки, збільшення доходів українців і розвиток української промисловості, створення 2 мільйонів робочих місць. Це основа плану Ляшка, і це ті цілі, які поділяє маніфест роботодавців. І в нас спільне бачення і інструментів, за рахунок чого це зробити. Тому що роботодавці повністю підтримують запропоновані Олегом Ляшком і нашою командою інструменти економічного розвитку. Індустріальні парки, купуй українське, плати українцям, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, створення експортно-кредитного агентства. Тому дешевші кредити, податкові стимули і додаткові замовлення для українських виробників. Тоді вони зможуть модернізувати виробництво і піднімати заробітну платню. Це значить підняття і пенсій для тих, хто відпрацював в промисловості. Дивіться, купуй українське, плати українцям. Документ, який ніяк не знайде підтримку в парламенті, вже більше року минуло від прийняття його в першому читанні, якщо я не помиляюсь. У чому затримки зараз? Ви знаєте, є сили і поза межами України, і в Україні, які хочуть бачити Україну сировинною колонією. Бачення Олега Ляшка і українських промисловців, роботодавців протилежне. Україна має бути виробником, має бути сильним інноватором і використовувати ресурси, які є в державі, для добробуту українців. Тому є ті, хто проти, виступають «Купуй українське». Вони намагаються через якісь гранти, через якісь кредити зв'язати руки українському парламенту і не дати прийняти цей закон. Накидали майже 3000 поправок для того, щоб зірвати його розгляд. Але команда Радикальної партії домоглася проведення в першому читанні. Зараз ми доопрацювали разом з виробниками до другого читання. Будемо приймати. Тим більше, що це кращий досвід, причому світовий досвід. Тому що в США подібний закон «Купуй американський» діє, вдумайтесь, з 1933 року. Так от якраз команда Ляшка пропонує досвід цей втілити в Україні. Перевага українським товарам при держзакупівлях, щоб купувати вертольоти не французькі, а з Моторсіч в Запоріжжі, щоб купували на Турбатомі харківському турбіни, як це вибрали ми з Олегом Ляшком, а не китайські, як уряд хотів купити, імпортну оборудку зробити, щоб купував Київ вагони трамвайні, львівський «Електрон» і одеський «Татра-Південь», а не польський, як це зробили. Тому «Купуй українські, плати українцям» – це основа плана Ляшка і це основа української економічної ідеології, яка забезпечить європейський добробут України. Ну, чи посилимо Україні виробляти прям усі товари та послуги, щоб не платити за кордон? Сьогодні Україна виробляє дуже багато високоякісних, високотехнологічних товарів. Слухайте, ми робимо ракети, ми робимо літаки, ми робимо вертольоти. Таких націй, які входять в цей клуб високотехнологічних виробників, їх можна нарахувати на пальцях однієї руки. Україна сьогодні в цей клуб входить. Не дати їй випасти з цього клубу, підтримати українську промисловість замовленнями, дешевшими кредитами, податковими стимулами, створити мільйони робочих місць, повернути вимушених емігрантів. Оце є план Ляшка, і тому абсолютно не дивно, що українські роботодавці і промисловці підтримують нашу політику. Я дякую вам. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, відповідав на запитання сьогодні. Дякую за запрошення.